Голова Хмельницької обласної державної адміністрації Сергій Гамалій у нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Олено. От на першому етері у цій студії, це понад 3 місяці тому, ви повідомили, що замовили аудиторську перевірку, щоб розуміти, з якими фінансовими можливостями ви приймаєте керування областю. Чи є вже результати цього аудиту? Наразі результати ще немає. Аудиторська перевірка триває. Це не робиться там за 2 місяці. Очікуємо її до травня місяця. Скажіть, чи робили таку собі роботу над помилками ваших попередників? Не хотілося б обговорювати роботу попередників, тим більше, що ви знаєте, ну, останній рік – це саме важкий рік, так як і цей рік – це рік пандемії, коли вся країна зіткнулася з цією проблемою, тому важко говорити про часи, коли дійсно всім було важко. Сьогодні ви представили громадськості через засоби масової інформації звіт, а перед тим президенту звітували? Ні, ще не звітував перед президентом за свої 100 днів. А є таке в ваших обов'язках, чи повинні це робити? Я думаю, що в президенти так дуже багато справ, щоб кожного голову обласної державної адміністрації викликати на доповідь за 100 днів. Я думаю, що президенти так бачать роботу, яка проводиться в областях, на місцях і всіх людей, які його представляють. От сьогодні у звіті за 100 днів найбільше часу приділили презентаціям ваших радників, ну, так принаймні їх представили. Кожен представив концептуальний підхід до розвитку там Старушицької громади і палацово-паркового комплексу у Маліївцях. Чи це означає, що саме туристична галузь буде у пріоритеті? У пріоритеті, як я і казав, у нас медична галузь. На сьогоднішній день це найважливіше, над чим ми працюємо, але також хочеться змінити те, що було до цього, змінити інвестиційну привабливість нашого регіону. Хочеться його популяризувати, тому я вважаю, розвиток і популяризація нашого регіону також впливає на добробут наших громадян і наших хмельничан. Розраховуєте, що туризм може притягнути нашу область із 3-го місця за рівнем інвестицій, так, в Україні, ну, на вищій позиції? Впевнений в цьому, що може. Що вселяє таку впевненість? Подивіться, на сьогоднішній день, завдяки програмі президента «Велике будівництво» ми розбудовуємо нашу інфраструктуру. У нас з'являються дійсно гарні дороги, люди можуть подорожувати. Раніше не хотілося, люди не мали такого бажання виїхати, наприклад, з Києва в Кам'янець-Подільський, тому що дорога погана. Краще було полетіти кудись. А на сьогоднішній день розвиток інфраструктури якраз і сприяє розвитку туризму в нашій країні. У представлених проєктах, от які ми почули від пана Демчука і представниці із Маліївець, так? Ми почули цікаві проєкти. Скажіть, будь ласка, яка роль у цих проєктах вас як голови адміністрації? Ці всі проєкти вже мають якийсь період, для яких розроблялись, хотіли щось, щоб зробити. Моя ідея в тому, щоб допомогти і здійснити, дійти з цим до кінця. Тобто не зупинитися на півкроку, а зробити і дійсно, як я і казав, що Маліївці можуть стати в нашій Хмельниччині як черговим Версалем. На першій своїй прес-конференції ви показали, що маєте отаку папку проєктів для розвитку Хмельниччини, але тоді не хотіли їх конкретизувати. От минуло 3 місяці, можливо, зараз можете назвати вже конкретні проєкти, які насамперед будуть реалізовуватись на Хмельниччині. До речі, ми долучились ті проєкти, які представили радники, вони входили в ту папку. Папка, можу вам сказати, що з часом вона зменшується, тому що є дійсно об'єктивні причини, чому не можна зробити одну або іншу річ. І тому, ну, я думаю, що це нас не зупиняє, тільки, може, перекладає час зроблення цих проєктів в зв'язку з пандемією, в зв'язку з недостатніми коштами на там розбудову інфраструктури. То воно нас просто перекладає в час. Усе ж таки, хотілося б почути, от які із тих проєктів, які зібрані у тій ТЕЦі, можна розраховувати, що от вони вже в розробці, от просто конкретні хочеться почути. Палац в Маліївцях, кемпінг Баката.
Ми записували ще відеозапитання до вас, пане Сергію, і маємо запитання від першого заступника голови відділення Національного олімпійського комітету Хмельницької області Віктора Флентіна. Хотілося б почути можливі ваші бачення, які мають пріоритети розвитку спорту, розвитку масового спорту. І так як зараз боротьба з ковідом – це такий фактор здоров'я людини, виходить, як говориться, на перший план. І нас цікавить також роль управління, так сказати, в розвитку спортивної інфраструктури в нашому краї. Ну і, можливо, ви можете назвати кандидатур на посади очільників спортивної галузі в нашій області. На це питання до нас дуже багато зверталося людей, пов'язаних з спортом, так само, як і з Олімпійського комітету, щодо проблем саме в управлінні спорту. Тому було прийнято рішення і на об'єднання управління спорту і департаменту освіти. І це нове бачення. Я думаю, підуть нові кандидати, які, як ідея, була зібрати за круглим столом кандидатів з представниками всіх спортивних федерацій, також долучити туди і голову комісії обласної ради з питань спорту і порозмовляти щодо пріоритетних напрямків, щодо взагалі розвитку спорту, щоб людина могла представити свій план розвитку спорту в області. Як ви знаєте, в нас, як попередній співрозмовник правильно помітив, у нас два олімпійця – це Марина Бех і пан Чумак. Тому хотілося б, щоб їх було дійсно більше. І щодо того, як будемо розвивати спорт, є крім олімпійських видів спорту, є теж дуже багато неолімпійських видів спорту, які теж приносять користь для області, то з цим питанням, я думаю, що треба вирішувати разом зі спортивною спільнотою, разом з головами федерації і сідати за так званий круглий стіл і говорити. Є дуже багато навіть тих самих ДЮСШ, дуже багато фантомів. Не можу, там у нас 40 організацій там по заняттям карате-до чи якихось інших. Тобто треба вибрати напрямки, яким ми зможемо більш допомогти. Скажіть, на цьому етапі йдеться про зміну керівництва департаменту молоді і спорту? Чи це буде вирішуватись, тому що було засідання комісії відповідної Хмельницької обласної ради, і там йшлося про те, що не дуже справляється керівництво зі своєю роботою? То чи на цьому етапі йдеться про зміну керівництва департаменту? Чи все це буде вирішуватись в подальшому, як ви кажете, за круглими столами? Дивіться, це конкурс на цю посаду проводиться так само Хмельницькою обласною державною адміністрацією. І цю посаду отримує людина завдяки конкурсу. Багато людей може податися на конкурс. Я думаю, що з кращим з них, хто лишиться, це засади конкурсу. Хто зможе представити себе краще, то цей конкурс вже починається, чи ще ні? Ще ні, тому що тільки спочатку треба об'явити конкурс на департамент освіти, а потім вже на конкурс на посаду начальника управління молоді спорту. Продовження теми кадрової політики. Маємо запитання ще від голови громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альони Берези. За 100 днів воно не ділося, воно не вирішилося. Є питання до кадрової політики облдержадміністрації. Кадрова політика в частині керівництва, тобто заступників, і кадрова політика в частині керівництва структурних підрозділів. Декілька було в нас гучних звільнень, але вони були тільки декілька. Тобто в нас не на 100% змінилися заступники, що дуже цікаво. Тому от питання буде стосуватися в тому і числі і щодо заступників,
тобто не звільнення одного заступника. З чим це пов'язано? Багато зараз інформації циркулює щодо повернення дуже таких відомих прізвищ на певні посади, на керівництво в різні структурні підрозділи. Тут і департамент екології, тут і департамент освіти. Питання, чи ми можемо розраховувати на публічний процес під час призначення цих керівників? Чи знаєте ви, про яких відомих осіб йдеться, претендентів на керування цими департаментами, і чи можемо на публічний процес розраховувати? Що можу сказати? В нас ніколи не було там охоти на війну. Да? З самого початку, коли я був призначений на цю посаду, було зібрання зі всіма начальниками департаментів, і ми проговорили про те, що охоти на війну немає. Хто буде працювати і працювати в команді, ми тільки за. І з часом, коли всі заступники, в мене не звільнений тільки один заступник, це Сергій Ткачук, який виконує, вважаю, свою роботу. Щодо його роботи немає ніяких в мене питань. Він, скажімо так, тягне свій напрямок, тому і не може звільняти людей тільки тому, що він комусь не подобається чи подобається. Якщо людина тягне роботу, він має лишитися. То саме стосується начальників департаментів. За цей час вдалося призначити на посаду це голову державного архіву обласного пані Бордувалі з Катерину та голову департаменту соцзахисту пані Ірину Ковальчук. До речі, теж хотів би сказати, щоб змінити взагалі все на 100%, це неможливо. Це закон про державну службу. Теж таки він захищає працівника, навіть якщо якийсь працівник не виконує належним чином роботу, процес його звільнення може тривати доволі довгий час. Це одне з самих важливих питань в кадровій політиці. А що стосується департаментів освіти і екології, які прозвучали від пані Берези? Департамент екології наразі в нас немає зміни, її очолює пані Дзюблюк. Департамент освіти, він об'єднаний з управлінням спорту, і тому там теж буде конкурсна посада, і я думаю, немає жодних проблем там, щоб зробити публічно це. Ви пояснили, чому один із заступників залишився. Створено, почули сьогодні на вашому звіті, що створено посаду заступника голови з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій. От звернула увагу, що у одного заступників Володимира Білика серед повноважень теж є цифрові трансформації. От він не справляється, чи це якісь не ті трансформації? Так, пояснюю. Мінцифра – це взагалі один з найкращих проєктів президента. Він дійсно вдалий. У нас на рівні Хмельницької обласної державної адміністрації це цифровізація була в напрямку в одного з заступників, яка досталася йому в спадщину. І там працює тільки, якщо я не помиляюсь, два чоловіки. Тобто, неможливо розвивати цифровізацію, коли весь світ живе в інтернеті. І з тобто, у того заступника вилучається, так, і це буде, зараз вакантна посада. Окремо. Є претенденти? Так, в нас є людина, яка пройшла вже погодження в Мінцифрі. Це людина, яка власник своєї IT-компанії, дуже гарно розбирається в цих речах, що щодо мене. Я не такий великий спеціаліст в цифровізації, але проходив він співбесіду в Мінцифрі, погоджено. Я думаю, що це один з найкращих спеціалістів України буде. Ще маємо запитання, записані відеопитання від першої заступниці голови регіональної ради підприємців Хмельницької області Наталі Потапової. Прошу. І він зустрічається з представниками малого, мікро і малого бізнесу, але, на жаль, останнім часом ці зустрічі стали якось розтягнуті в часі. А потрібно діяти дуже швидко. Сьогодні криза, весь бізнес фактично на межі зупинки. Власне, вже багато підприємств зупинилося. Що планується робити в цьому плані і як він бачить виходи із цієї кризи?
Зараз ідуть активні обговорення цих питань. Навіть сьогодні я був на селекторній нараді з Офісом Президента, де теж обговорювалися питання щодо допомоги саме малому та середньому бізнесу в вигляді там грошової компенсації під час введення, якщо такі зони будуть введені в червоні зони. Це питання постійно на часі. Якщо треба робити частіше наші зустрічі, я з задоволенням буду, запрошую вас до себе. І у нас на етері, першому вашому і на прес-конференції, ви не раз наголошували на нульовій толерантності до корупції. От скажіть, чи упродовж 100 днів на посаді ви мали нагоду довести на ділі оцю нульову толерантність? Я вважаю, що так. Про це якраз можуть, думаю, відчути всі жителі Хмельниччини. Вона є в апріорі, це є аксіома, і вона навіть не обговорюється, скажімо так. Якщо, а от пригадайте, можливо, чи якщо... серед якихось проєктів, які вам пропонувалися, як цікаві проєкти, ви розгляділи якісь моменти, що той проєкт насправді не на користь громади, а когось особисто? Всі проєкти, що на користь громади, вони не пройдуть в нашій обласній державній адміністрації. Тому говорити про якісь корупційні дії, про них не треба говорити, а треба писати заяву в поліцію і про це наголошувати. Це так само на стадії днів наголошував про створення робочої групи, такої так званої комісії по детінізації земельних ділянок. Тобто ми роздивляємося землі, які, частина з яких, можливо, обробляється нелегально. Долучені теж туди і представники правоохоронних органів. І завжди наполягаємо на тому, щоб вони долучалися і разом з нами якраз робили добрі справи. Ще мало часу нас лишається, але не можу не повернутися ще до одного моменту із кадровими питаннями, тому що якраз з'явились декларації претендентів на очолення рад районних трьох, так, Шепетівської, Кам'янець-Подільської і Хмельницької. І от серед, не побачили, принаймні, у деклараціях досвіду роботи у державних структурах, але є там моменти і незрозумілі, зокрема, для Альони Берези також, там про джерела доходів. Скажіть, хто пропонував саме ці кандидатури і чому саме їх на погодження? Всі кандидатури – це три кандидатури на голів райдержадміністрації. Ви знаєте, за законом подає голова обласної державної адміністрації, затверджує президент. Подавав я – це якраз люди, в яких я впевнений в їх роботі. Ви знайомі з ними особисто, так, з кожним, так? Так. Тому що, чесно кажучи, коли готували мої колеги на сайт матеріал, не могли навіть фотографії знайти всіх їх. Може, це не так погано. Я за те, щоб якраз люди з бізнесу займалися державною політикою і розбудовою саме, наприклад, нашого регіону. Я вважаю, і багато людей вважає, що цей досвід є успішним. Так само, як робити успішний бізнес, треба намагатися зробити свій регіон, свою область, своє місто теж успішним. Тобто відсутність досвіду роботи у державних структурах недоліком ви не вважаєте? Не вважаю. А коли очікуєте на призначення? Це залежить не від мене, це є стандартна процедура, це спецперевірка 21 день. Як тільки вони її пройдуть, то після цього будемо очікувати на рішення президента на призначення цих голів. І щодо вакцинації, близько 3,5 тисяч провакциновано в нашій області, це ви зазначали сьогодні на звіті, приблизно стільки ж у сусідній Рівненській, а в Тернопільській удвічі більше. От як ви оцінюєте темпи вакцинації в нашій області і чи є ще можливості пришвидшити їх? Я вважаю їх позитивними, тому що ми починали з одної бригади мобільної, яка вакцинувала. На сьогоднішній день ми маємо вже 13 мобільних бригад. Мені здається, було б краще ще додати інші категорії людей, бо бригади в нас вже появилися. Хотілося б, щоб лікарі, першочергово, військові. Також є бачення МОЗа долучити туди вчителів. Це теж необхідно, і чим більше буде бажаючих, бо ви ж знаєте, вакцинація добровільна, чим більше буде бажаючих, тим буде краще. Сьогодні ви повідомили, що не вакцинувались, але такою можливістю скористаєтесь. Хочу уточнити, у Польщі чи в Україні?
Ні, напевно, в Україні, напевно, в Хмельницькій області, напевно, Хмельницькій лікарні.